Ми тим часом продовжимо спілкування в студії. Пане Олексію, що стосується Трухіна? Це виглядає, ну і чи є це так дійсно, що ось цю справу намагаються якось зам'яти, замовчати? Ну, знову ж таки, згадаємо, що близько 30 ЗМІ видалило потім повідомлення про те, що відбулося. Ну, я сам про це писав. Розумієте, ну, те, що влада сприймається як можливість робити такі речі, грубо кажучи, да, ну це логічно. Це ж, якщо це був перший випадок, ну це ж не перший випадок, це третій, четвертий випадок. Так? Він, принаймні, вони звинувачують, що він був в наркоспіяніння, тільки в алкогольному сп'янінні. І що? Просто я так розумію, якщо типа напів, я навіть слово не можу підібрати, маргінал чи фрік Юрченко витягнувся з цієї ситуації. То вже Трухін відомий бізнесмен, так би мовити, да, в своєму регіоні, людина з грошима, людина з... То тим більше. Я зрозуміло, що гроші плюс влада – це безкарність в нашій країні. Це правда, абсолютно. Розумієте, єдине, що тут є протиріччя в самих слугах народу, да? Серйозні. Звичайно, що їх занадто багато, а посад солодких не вистачає. Ага. Так. І звичайно, що вони використовують там в своїй власній боротьбі внутрішній. І звичайно, що проблема не в тому, що Трухін там особисто комусь приніс гроші і так далі, в тому, що ще й Офіс Президента не стікав. Ну, це реально, ну, складається враження, що вони... Що вони тверезі взагалі не сідають за руль практично. Я вже не кажу про те, що ну дійсно іноді дивує. Якщо є така проблема, що вони всі там дуже п'ющі. Ну, зважаючи на те, що їм ну, Трухін, правда, і багата людина, ну, в принципі, їм там всім роздають конверти з зарплатою. Ну, хай якусь суму дають на водія кожному. Да? Ну, що вони не їздили, не сідали за кермо самі, якщо не можуть лікувати. Але я думаю, що все проблема в тому, що все дозволеність. Просто все дозволеність і. Відсутність політичної культури, навіть такої маленької, як в Україні, склалася до цього, так? Бо все ж таки, я працював, ну, я в політиці так чи інакше рік більше 25 років, працював з різними політичними силами, і з більш наглими, ніж «Слуги народу», да, з тими ж регіоналами і все інше. Але вони себе так не поводили, бо все ж таки вони розуміли, де межі. Ну, от, одна справа десь там в себе, десь там, а інша справа все ж таки, коли от можна от таку ситуацію. Хоча, знову ж таки, думаю, що якщо б не італієць, постраждали. Якщо б не останні люди в нашій країні, можливо, це все заглохло б ще на самій дорозі, так би мовити, заглохло. І, можливо, багато речей ми просто не знаємо, бо вони глушаться на самому етапі. І, знову ж, коли ти отримав головою МВД абсолютно слухняну людину, то, звичайно, я думаю, що... Ну, це буде для Монастирського, це як перевірка зараз. Перевірка не перед суспільством, начхати на суспільство, як і всім можновладцям в нашій країні. Це перевірка на лояльність перед Офісом Президента. От просто конкретно. Я навіть би ще, ну, звичайно, це занадто, як кажу, але от така ситуація, як слухи, нам навіть потрібна. Оце така 100% перевірка на лояльність. Зам'яниш цю справу, все, що до, ти вже, по-перше, ти сам вже, в лейні повністю з усіма, так? І тобі це згадають, колись прийде час. І тому ти будеш обслуговувати цей режим значно більш рішуче, ніж це робив би, не маючи таких от ситуацій в історії. Да? Ми ж розуміємо, що все ясно, все зрозуміло. Да? Якщо він не винуватий, камери, все і все. Це робиться, ну, розумієте, це... Значить, якщо чим далі це все продовжується, зрозуміло, що просто... Ну, якщо все по-розумному робиться, знаючи нашу систему, просто всі, там, мабуть, настільки докази очевидні, що просто ті люди, від яких залежить, і це не тільки ми Монастирські, наша система дуже сильно розбалансована зараз, бо зараз міняються постійно, захищають людей Авакова і так далі. Чи хтось хоче зробити собі кар'єру на цій справі, просто, да, ну, чи гроші просто банально. Бо ще раз повторюсь, один просто відео з камери, де сидить за рулем і часом, де сидить за кермом, тобто Трухін, і все стає зрозумілим, абсолютно, і тоді вже ніхто не викручується. А зараз поки що це фотографії, дійсно, ті фотографії, які я бачив,
Ну, стояв, ну да, він міг сидіти, він в багажнику навіть міг лежати, цей Трухін, так би мовити, і вийти з нього, коли трапилася аварія. Ви слушно зауважили, що це ж не вперше, як зараз часто застосовується слово, зашквар. Так, зі слугами, колись ж, ну, президент говорив, що особливо, якщо будуть якісь там моменти, ми не будемо тримати, будемо розбиратися і так далі. А що заважає дійсно, ну, зробити такі рішення, ну, потім, якщо навіть не Трухін, ось за Юрченка ви згадали. Ну, невже Юрченко як депутат, така важлива одиниця, можна було б спокійно з ним там політично розібратися і ще й взяти для себе дивідендів і, можливо, якогось трішечки рейтингу. Мовляв, бачите, ми ж обіцяли з такими сумнівними людьми розбиратися і все. Ну, по-перше, є... Зумієте, якщо була стратегія цільності влади, то можливо так. Звичайно, що вона дуже строката, різні інтереси. В Офісі Президента взагалі там 2-3 центри впливу один одного, які намагаються звалити. Ну, я ще раз кажу, ну, хлопці ніколи не бачили величезних грошей. Вони їх 2,5 роки як бачать і заробляють. І чим ближче розв'язка, тим вони більше будуть один одного підставляти і більш боротися за ті от, тому от, можливості. А коли ти займаєшся тільки тим, що, грубо кажучи, сидиш на потоках, тобі не до стратегії абсолютно цілісної. Це раз, один момент. Інший момент, а заради чого? Ну, заради чого? Рейтинг, розумієте? Наше суспільство, воно настільки толерантне до таких ситуацій. Це ж питання взагалі моралі, насправді. Да? От, ну, типу, чи нормально сідати п'яним за руль і так далі. Ну, більшість людей вже нормально абсолютно сприймають. Тобто взагалі це вважається, от для чого ти стаєш депутатом? І для того, в тому числі, щоб п'яним їздити за кермом. Це, так мовити, опція така, да, яка тобі дається. Додатковий бонус, мандат. І вони, якщо б я був політтехнологом Офісу Президента, я б розбирав, що простіше. Ну, розумієте, тарифи, ціни на електроенергію, пенсії, все інше, вони в мільйон разів більше важать, ніж Трухін і всі інші. Да. Їм потрібно піарівськи вкладати зусилля на це, так би мовити. А це такі побічні ефекти, тим більше ми знову ж таки бачимо, що рейтинг «Слуг народу» падає. І не через Трухіна тільки. Я б сказав би, що через такі випадки, як Трухін, вони падають найменше. Угу. Якщо говорити загалом про цей політичний сезон, чим він може бути особливим? Ну, особливим тим, наскільки, скажімо так, по-перше, опозиція і парламентська, і позапарламентська зможе об'єднатися. Зараз не про позицію свою власну, а про стратегічне, як політтехнолог. Да? Якщо вони можуть. Тому що це одна з небагатьох можливостей, які залишились оце осінь, да? Щоб все ж таки спробувати зламати сценарії автократизації нашої країни. Бо все йде до того, у нас є тільки дві перешкоди для цієї влади. Це Сполучені Штати, які в цьому не зацікавлені, і суспільство, скажімо так, ну, в тому числі опозиція. Бо це логіка, розумієте, коли в тебе щось не виходить, ти намагаєшся щось змінити, і ти от постійно кажеш такі популістські речі, і абсолютно правильні, про справедливість, про закони і так далі. Але ти не хочеш працювати, ти не хочеш складні схеми, домовлятися, перерозподіляти якось так. То тобі колись хтось підскаже, вже, мабуть, давним-давно підсказали, ми це бачимо по рішенням РНБО, що є, можна іншими заходами. І колись це ж повинно закінчитися, ну, з точки зору, і хто буде відповідати за це? Я, наприклад, на відміну від, не знаю, хто там казав, повністю підтримую рішення про Медведчуківський канал, взагалі закрив би всі проросійські і так далі. Але я хочу просто, щоб це відбувалося дійсно в законній основі, щоб це, ну, я про це постійно кажу останні 7 років, щоб був закон прийнятий про антиукраїнську діяльність, де чітко прописано, що, як і чому. Що буде далі, коли всі ці рішення РНБО почнуть розвалюватись? У них є буде тільки два виходи, да? Чи плювати взагалі на нашу правову систему і далі, продовжувати, і продовжувати, так? Чи сідати, ну, зрозуміло, яке місце. Ну, ще іншого варіанту не буде, на якійсь розвилці. І зрозуміло, що інстинкт самозбереження їх буде змушувати йти по безпреділу, скажімо так. А потім почнеться ще найжахливіше, коли вони почнуть розуміти, що 5 років
проминає дуже швидко, так? А не все ще встигнуто, не все ще вкрадено, не все ще, так би мовити, поділено. І тоді вони захочуть будь-якими силами на другі терміни. Тут вже чисто демократичними, конкурентними способами буде важкувато, скажімо так. Ще зараз, сьогодні, і ця можливість залишається у президента піти на, ну, ми знаємо цей сценарій, так? І він зараз виграє. Ну, процентів на 80 він може виграти вибори президентські. І таким чином продовжити собі на 2,5 роки термін президентства. А вже з наступної весни вже все. Вже ніяких позачергових виборів ні президентських, ні парламентських, тому що ну, я не бачу жодної передумови, щоб рейтинг президента і рейтинг партії «Слуг народу» хоча б стабілізувався, а не почав, не продовжував падати. Ось так.